танці, співи, радісні дітлахи та їх батьки. У такій урочистій атмосфері вчора у Іршаві офіційно відкрили зал для боксу для Іршавської спортивної школи загальною площею 210 квадратних метрів. Раніше тут був один із залів будинку культури. Наразі ж, завдяки капітальному ремонту, його вдалося адаптувати під зал для боксу. Повністю майже все нове тут, як ринг, підлога, 450 метрів оздоблених робіт, 173 метри нового покриття спеціально для боксерів. Тренер-викладач Іршавської ДЮСШ каже, на такі гідні умови чекали давно. Адже до цього часу юні спортсмени займалися на стадіонах та у спортивних залах у школах. Там різні гуртки бувають, там нам дали там 2 години в день. За ці дві години в день ми не у змозі так професійно займатися боксом, тому що це такий вид спорту, який індивідуальний, багато роботи виходить на індивідуальну роботу. А так у нас виходить так, общі такі тренування. Я думаю, ми заслуговуємо от на таку повагу, щоб до нас звернулися такі люди, як Лунченко. Це чоловік слава, я вже впевнений, що можу сказати, такий як Куртинець. Його помічник перший тут в Іршаві. Про Валерія Лунченка згадали недаремно, адже це один із 11 проєктів, на який виділено кошти за зверненням народного депутата із державного бюджету. Це дуже хороша подія, оскільки, наскільки мені було відомо, діточки не мали умов для тренування. І сьогодні ми дали відповідно належні умови для того, щоб ми могли залучати молодь до хорошого виду спорту, до боксу. Нові умови для занять до вподоби і юним спортсменам, які мріють стати справжніми чемпіонами з боксу і прославляти рідне Закарпаття. Звісно, тут краще. Тут все є, гроші, все нове. Мені більше любиться тут, тому що тут великий ринг, гарна підлога. І все інше, яке не було у тому спортзалі. Тепер 70 юних боксерів матимуть змогу проводити тренування у одному із кращих залів для боксу області із усім необхідним спортивним інвентарем. Та у планах і надалі розвивати спорт на Іршавщині.